Ці землі колись сімейство Браницьких виділило під будівництво школи. І дійсно, громада скинулася і звела тут кілька будівель. З цього і почалася історія Білоцерківської школи номер 10, до речі, однієї з найстаріших в місті. Саме тут провело свої дитячі роки не одне покоління білоцерківців, але нині, з колиски знань, це місце перетворилося на царство анархії. Тут не проходять шкільні заняття ще з часів ліквідації школи у 2009 році. У колишніх класах пустка. Розбиті вікна, прогнивши деревина на стелі й підлозі, в будівлю повільно прокрадається природа. Юрій Селедько був директором 10-ї школи останні 11 років її роботи. З ностальгією він показує нам свій кабінет. Нині в ньому тільки обгорілі рештки. Де можна зайти? Секретаря, кабінет директора. За часів його директорства в школі у різні роки навчалися 150-350 учнів. Це була звичайна дев'ятирічка. Учительський колектив був маленьким, але дружнім. Хоча приміщення були й старі, але доглянуті. Кожна з них має свою історію. Навчальні корпуси, бібліотека, їдальня. Обідній зал був розмальований картиною на всю стіну їдальні у маслі. Художником, який показував історію України від трипільської культури і до сучасності. В якому стані зараз ця картина знаходиться, мені важко сказати, тому що коли я сюди навідувався, тут вже ремонтувалися мопеди і робилися інші речі, які не відповідають їдальні. Тодішній відділ освіти і міська рада в мотиві ліквідувати школу були невблаганні. Мовляв, в закладі вчиться замало учнів і його невигідно утримувати. Батьківські і вчительські колективи, як не намагалися, не змогли відстояти школу. Чого добилася громада і батьки за цю будівлю, що на сесії міської ради було прийнято рішення, що ця споруда буде використовуватися тільки для соціально-корисних потреб. Кілька років після закриття декілька приміщень здавалися в оренду школі Олімпійського резерву. Були навіть наміри передати їх в підпорядкування області. Та цим планам чомусь не судилося збутися. З того часу господарює сама тільки природа і вандали. Тільки з початку поточного року тут трапилося, вдумайтеся, 9 пожеж. Причина тут необережне поводження з вогнем невстановленої особи. Це, тобто, в народі кажуть, підпал. Кожен виїзд пожежного автомобіля – це порядка 30 тисяч гривень обходиться збиток для держави. На даний об'єкт залучається ця техніка по другому номеру викупу. Коли три машини, коли дві машини. Мінімум 60 тисяч гривень невиправданих збитків. Це ціна бездіяльності. Поза кадром пожежні кажуть, ще коли цьогоріч було четверте за ліком загоряння, зверталися до міськвиконкому. Звідти ані слова. Будівля знаходиться на балансі ЖЕКу номер 7, але належить управлінню комунальної власності і концесії. Ми намагалися отримати коментар і там, однак поки нас годують завтраками. Тим часом на 10-й школі 10-та за цей рік пожежа. Це місце давно перетворилося на притон для залежних. Що й казати, поки колишній директор школи проводив нам екскурсію, навколо нас постійно вешталися люди в явному стані чи то алкогольного, чи то наркотичного сп'яніння. І це ж навіть не вечір, серед білого дня. Байдужість міської влади наражає на небезпеку всіх тих, хто постійно змушений ходити цією територією. А це чимало дітей. Востаннє в цьому приміщенні заняття проводилося близько 10 років тому. Вони би проводилися і зараз, якби не дірки в підлозі, відсутність опалення чи відсутність шибок на вікнах. Але є фахівці, які точно знають, що можна зробити з такими приміщеннями. Неексплуатованих будівель вистачає в усіх містах і України, і Європи. Тільки от за кордоном є різні державні чи приватні програми по так званій ревіталізації цих зон. В Україні це здебільшого комерційні приватні ініціативи, але є й поодинокі соціальні. Наприклад, благодійна організація «Кримсос» неодноразово допомагала залучати грантові і благодійні кошти під різноманітні проекти. Це називається соціальне підприємництво, тоді, коли соціальний проект частково повністю себе окупає. В даному випадку це було б дуже добре, тому що насправді територія велика і приміщень багато. Ця робота під силу тільки сильним організаціям, чи то громадським, чи то муніципальним. Головне – мати ідею, бажання її реалізувати, сильну команду кваліфікованих однодумців.
Тільки от місцевим благочинцям нормально працювати не дадуть. А очільники Білої церкви здебільшого зацікавлені набити собі гаманця, ніж приносити користь для суспільства. А під це не підпишеться жоден міжнародний спонсор. З точки зору міжнародних організацій, треба, щоб проект був довготривалим. Так? Якщо проект довготривалий, значить треба на нього дати стільки грошей, щоб це вистачило для старту. І щоб він далі розвивався. Да? Якщо, наприклад, організація якась міжнародна дасть гроші на ремонт, ну, відповідно, там багато будівель, ремонт треба буде робити нормальний, це велика сума грошей, то вона захоче бачити щось в кінці. Ходять чутки, що на цьому місці підпали не випадкові. Класична історія. Школа впала в око чиновнику з міськвиконкому. Звісно, історичні будівлі ні йому, ні міській владі не потрібні. За відкати, занедбане майно продадуть за безцінь. А думку громади, як і колись, так і зараз, не питатимуть і про її потреби. І не згадають. 10-та школа не єдина закинута будівля в місті. Це лише один з лакмусових папірців, по якому можна простежити ставлення чиновницького апарату до соціальних потреб міста, а також констатувати відсутність стратегії їх вирішення. Сергій Нечитайло, Станіслав Мірошенко, новини телеканал Крокус.